Добрий вечір всім нашим українцям, які проживають тут у Барселоні. Можна навіть звернутися до всієї Іспанії, бо це вас також касається. Також ви причетні дуже до багатьох наших бід та проблем, які в нас зараз коїться на Україні. Сьогодні 19 жовтня. І сьогодні приходив в театрі концерт одної москальської актриси, там, де ми хотіли трошки маніфестувати. Але що произошло на цей час? Маніфестантів прийшло аж 3. Я вам дуже всім вдячна. А дуже я вдячна кому? Перше, організаторам. Дуже вам, я вам аплодую. Консул, а тобі я навіть пламінний привіт передам. Ти в нас такий консул, що з тобою можна йти, навірно, тільки в воду. Бо в вогні дуже ми швидко згорим, а в воді ми ще розпухнемо. Як це так? Як це так? Не зібрати людей, не підготувати, не зробити, не маніфестувати. Ви що думаєте, що ЗСУ буде боротися, громити, а ви тоді приїдете до своїх домівок? Що це вас не буде стосуватися? Це не стосується ваших дітей? Ви заморилися сьогодні в середу? Ви жерти хочете сьогодні на вечір? А завдяки кому жерти ви будете через деякий час? Може, вже того не буде треба робити? Може, там вже і матері повимирають, не дай Боже, порозриває то все. Що ви робите? Ви кажете, що ми заробляємо гроші, ми знесилені. Запитайтеся в ЗСУ, чи вони знесилені. Запитайтеся в тих людей, які живуть, не сплять, а живуть в підвалах, запитайтеся в них, що ми зробили. Що ми зробили? Ми небо закривали. То ви цим будете говорити, що ви, курва, небо закривали? Ніфіга. Ми поки не доб'ємося, поки ми не сплотимося, поки організатори не завозобновлять свою роботу, нічого не буде. Всім українцям у Барселоні кажу, грош вам ціна. Грош. Ви є ніхто і ніщо. Немає ніякої підтримки. Сьогодні дуже велика кількість москалів прийшло на той театральне представлення. Добре. Що роблять там українці? Що роблять наші українці? Мені соромно сказати, що вони наші. Вони є окупанти. Чого ми, 3 жінки, прийшли? Що ми зробимо, 3 жінки? Покричала я, обізвала я. По морді дати не можу. На зараз не можу. Один на один у куточку може й дам. Але зрозумійте добре, молодь, я звертаюся до вас. Ви ж така в нас молодь, та покажіть себе не лише тільки на дискотеках, в барах, у фейсбуках, у інстаграмах. Прийдіть, зробіть, підтримайте. Хлопи, ви ж кажете, що ви хлопи? Ви не поїхали захищати батьківщину, бо вам треба кормити родину. Добре, кормите родину. Але хіба нельзя прийти допомогти знищити ту москальську гидоту з території Барселони? Підождіть. Сьогодні страждаю я і ці 2 жінки. Завтра будуть страждати ваші матері, ваші сім'ї. І мені не будемо вас жаліти і за вас іти. Біда одна не ходить. Ще то все буде. До консула дуже велика така пропозиція. Виділити для мене час, для сеньори Клім, або для громадянки України у Барселоні, і назначити мені зустріч, бо ми маємо переговорити дуже важливі питання. Або ви з нами працюєте і підтримуєте нашу діаспору, нас, або ви нам не треба. Все, до побачення і до наступного маніфесту.